Цей випуск почався для мене не в студії чи в гримерці, а в медичному кабінеті. За кілька годин до ефіру мені зробили перше щеплення від коронавірусу індійською вакциною Covishield. До пандемії я не була прихильницею вакцинування і покладалася здебільшого на свій імунітет та щасливий випадок. Власне, і зараз я довго зважувала всі за і проти, вивчала питання і різновиди вакцин. І навіть після цього мала певні сумніви. Стосовно вакцинації, в Україні є чимало міфів, і це тисне на емоції. І коли треба приймати рішення, хочеться викреслити це питання взагалі, і нехай воно вже якось там буде. Саме для цього, щоб розібратися у темі, відкинути маніпуляції і розуміти, що взагалі відбувається, сьогодні ми говоримо про вакцинацію та її наслідки. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, колоти чи не колоти? Майже шекспірівське запитання. Про вакцинацію говоримо сьогодні. Чи безпечна вакцина проти ковіду та чи ефективна? Почну з бліц-запитання, власне, про ваше особисте ставлення до вакцинації. Прошу відповісти коротко, але аргументовано. Як ви вважаєте, чи повинна вакцинація стати обов'язковою для всіх? Олеже, я б хотіла з вас почати. Ні. Ні, не повинна. Обов'язково – ні. Так само, як і будь-яке лікування, воно потрібно тоді, коли не можна не лікувати. Тому будь-які ліки не є обов'язковими. Тобто особиста справа кожного? Ну, зрозуміло. В будь-якому випадку лікування – це особистий вибір кожної людини. Якщо людина не бажає лікуватися, то змусити її ніхто не може. Дякую. Олена, як ви вважаєте? Я вважаю, що ми живемо в соціумі. Ми думаємо не лише про себе. А ми думаємо і про тих, хто нас оточує. І питання вакцинації – це питання безпеки нації. І тому я вважаю його обов'язковим. Безумовно, безумовно. Кожна людина має право не отримати, якщо є протипоказання. Але якщо їх немає – вона повинна отримувати вакцинацію, тому що це єдиний засіб побороти ті захворювання, саме інфекційні захворювання, проти яких створені вакцини. Дякую вам. Я, власне, тому з цього запитання і почала, тому що для розуміння там набування колективного імунітету і так далі, особливо в умовах пандемії, ну, тобто, це питання набирає нового змісту. Андрію, як ти вважаєш? Я вважаю, обов'язково повинна бути вакцинація, тому що я пережив, во-первых, болезнь мамы, которая вылилась в десятки тысяч гривен, а во-вторых, у меня умер родственник, поэтому я только за обязательную вакцинацию. Конечно же, если там есть противопоказания, конечно, нет. А так, да. Спасибо. И на завершение, Виктория, как вы уважаете? Я проти примусової обов'язкової вакцинації для всіх, тому що ми все ж таки живемо в вільному суспільстві і є така річ, як права людини. І є достатня кількість людей, які не планують вакцинуватися і в нашій країні, і згідно з опитуваннями в європейських країнах, в деяких там, як в Німеччині, дивилася десь біля 40% німців не планують вакцинуватися. І це достатня кількість людей. Ну, в нас не проводили, наскільки знаю, такі опитування. Але якщо провести, теж можна, я думаю, вирахувати, що це достатня кількість людей, їх думка має бути врахована. Тож я погоджуюся з паном Олегом, що це має бути за бажанням людини. До того ж, вже достатня кількість людей перехворіла, має антитіла, має імунітет. І це не завжди виражається в антитілах, але може бути клітинна пам'ять, те клітини є дослідження, і насправді обов'язкова вакцинація може бути вилитися в порушення прав людей, не лише тих, кому, в кого є протипоказання, а й в тих, які не підтримують з якихось причин вакцинацію. Спасибі, цікаво досить розподілилися думки. Я почала навмисно із запитання саме про обов'язкову вакцинацію, але зараз поки що, принаймні в Україні, про це не йдеться. Зараз ми маємо просто вакцинацію, яка почалася нещодавно. І стосовно того, як виглядає це у Кропивницькому, ми маємо сюжет від моїх колег CBN. Дивимось. Першу партію вакцини від коронавірусу привезли на Кіровоградщину 24 лютого. Вона має локальну назву Covishield. Одна ампула містить 10 порцій. Коробочки 500 доз.
Так, в упаковці в нас виходить 3 тисячі. Таких коробок у нас 4. Це 12 тисяч. І ще 100 доз. Що вас очікує після вакцинації? Це температура, головний біль, може бути нудота, біль в місці введення. А коли після вакцинації з'являються симптоми? Може з'явитися? Усіх по-різному. Ага. А може взагалі не з'явитися? Може взагалі, так. Є і такі. Щодня у поліклініці вакцинують від 50 до 70 медиків. Лікар мобільної бригади, яка проводить імунізацію, Ярослав Сушко, розповідає, серед його колег, що зробили щеплення від COVID-19, відчули легкі побічні симптоми майже усі. Минули вони впродовж 3 діб. Всіх по-різному. Ніхто не може сказати от якусь приблизну дату. Всіх імуноглобуліни з'являються по-різному. Це вже індивідуальні особливості організму. Інструкція рекомендує через 28 днів провести ревакцинацію для закріплення ефекту. Треба зазначити, що вакцинування журналістів, лідерів думок, ну і, власне, усіх, окрім медиків, стало можливим тому, що, власне, лікарі відмовляються робити щеплення. Зазначу, що виявили бажання вакцинуватися 1710 медиків, це інформація на позавчора дані, а 2000 вже відмовилися, тобто навіть більше. І це дещо насторожує. Хочу почути аргументацію людини, яка не довіряє вакцинації, скажімо так. Вікторія, що саме вас насторожує, що дивує, окрім статистики, яку я тільки що назвала? Я не можу казати про лікарів, які відмовляються від вакцинації. Тобто я чула, читала як новини. Як користувачка? Як користувачка вакцин? Я, по-перше, перехворіла на ковід. В мене є антитіла, я перевірила, зробила відповідні аналізи, відправила їх сімейному лікареві, і я не бачу необхідності вакцинуватися саме для себе. Це перше. Я думаю, що дуже багато людей, в принципі, в Кропивницькому вже перенесли, крім тих, хто вже про це знає, є достатньо багато людей, які перенесли в легкій формі або безсимптомно, і в них є антитіла, просто вони про це ще не знають, тобто не робили відповідні дослідження. Я знаю, що в усіх країнах, де перевіряли безсимптомних і просто масово, не захворілих, а просто перевіряли населення, була достатньо велика кількість виявлена людей, які перехворіли, але про це не знали. Я вас тут трошки зупиню, тому що хочу кожен аргумент розбирати окремо. Да. І ось тут вже підключити до розмови Олежа вас, тому що перша інформація, яку я тільки що озвучила стосовно статистики, тих, хто згодний, тих, хто відмовляється, я взяла з вашого брифінгу. А по-друге, розкажіть, будь ласка, чому, власне, лікарі відмовляються, яка в них причина? І стосовно, власне, для тих, хто перехворів. В більшості випадків лікарі саме відмовляються тому, що вони мають фахово можливість здійснити свій імунний статус, про що говорила Вікторія. Хоча з Вікторією я абсолютно не погоджуюся, тому що я, наприклад, перехворів на ковід. І тому, щоб не захворіти знов, я вважаю доцільним все ж таки провести собі особисту вакцинацію, і в тому числі з метою того, щоб люди, які будуть контактувати зі мною потім, я теж не був загрозою для них. Тобто про колективний імунітет, про який треба теж говорити в даному випадку. Тому що фахово, якщо розглядати цю ситуацію, різні є вакцини, різні є захворювання, є сталий імунітет. Ми говоримо саме зараз про гостру респіраторну вірусну інфекцію, вона мутує, ми вже бачимо інші клінічні прояви саме з коронавірусною інфекцією. Тому в даному випадку є сенс оновлювати, зміцнювати імунітет, і це не проблема, якщо людина переболіла, не є підстави, якщо людина мала це захворювання, щоб відмовлятися. Зрозуміло, що треба це робити відповідно до визначених лікаря часу після вже захворювання, але ми говоримо про масову імунізацію населення, ми говоримо про все населення в світі, тому в даному випадку підстав для того, щоб кожну людину перевіряти на наявність, відсутність, напруженості імунітету теж немає.
цьому немає зовсім ніякого. То чому лікарі відмовляються? Лікарі відмовляються, тому що вони працюють в госпітальних базах, частина з них вже перехворіла, тому що на першому етапі саме ці лікарі задіяні. Ним не пройшов ще час для вакцинації відповідно до нашого бачення етапів. Ну, мається на увазі, що вони ще тільки одужали, і в них є міцний імунітет, вони можуть привакцинуватися згодом. Частина з них обирає собі вакцину, тобто про те, що, думаю, сьогодні теж будемо говорити, про те, що хтось почув вперше про там вакцину іншого виробника, вона з'явилася раніше в світі, якісь країни перші почали вакцинуватися, є вже певні якісь свої фахові спостереження, моніторинг цієї ситуації, і вони, наприклад, очікують вакцини Pfizer або вакцини там Sinovac. Ну, кожен обирає собі те, що вважає за потрібне, це нормальний вибір. З приводу частини інших людей, в тому числі лікарів або медичного персоналу, мова йде про, можливо, специфічне сприйняття взагалі в нас, як українців, питання, що спочатку ми почекаємо, хай хтось інший прищепиться, подивимося на ці наслідки, оскільки досвіду у світі небагато. Ну, це правда, що досвіду в світі саме з цим етапом вакцинації ще немає. Відповідно, хтось трохи сприймає це з таким скепсисом, сподіваючись на те, що хай частина людей перші пройдуть, а потім ми долучимось саме до них вже разом. Піддослідні кролики, я перепрошую, дуже схоже на це. Ну, мова йде про те, якщо хочете, то можете і так. Можете і так сприймати, можете не так сприймати, але так можна сприймати будь-які ліки, які ви вживаєте при призначенні лікаря, оскільки ви нічого не розумієте в хімічному складі і механізми дії цих ліків. Ну, саме ця вакцина ще не перевірена просто, тому що в неї не було такої нагоди. Ну, я сказав про те, що це новий досвід для всього світу. Всі обов'язкові етапи перших двох етапів для всіх імунобіологічних препаратів, вони завершені. Третій етап для жодної вакцини під коронавіруса ще не завершений. Ну, ми розуміємо цю ситуацію, але це не є підставою говорити, що вона там якась небезпечна. Так, медики не вакцинуються саме тому, що вакцина не пройшла всі три етапи. Ні, це не причина. Я, як людина, яка безпосередньо працює в ЖІІ, саме з цими пацієнтами, можу сказати, що люди, які працюють саме в мене у відділенні, першими взяли на себе удар, так сказати, ну так би мовити, а деякі перехворіли вже двічі. Я і вони зражу. Все одно пішли на вакцину. Я возражу, тому що буквально перед нашою програмою я созвонився з одним відомим врачом в нашій місті і області, то він якраз виступає проти вакцинації, тому що не було третьої стадії дослідження, і в його заведенні, наприклад, в медицинському, із запрошених медиків, ну, 1% тільки согласились на вакцинацію. Ну, розумієте, тут вже, як казав Олег Миколаївич, справа кожного. І кожної людини, і інформація, яка до неї доходить, і ті джерела, якими ми користуємося. Ми, наприклад, користуємося джерелами на рівні медичної, перевіреної наукової і доказової медицини. Ось, і тому і за всією відповідальністю можу сказати, що я вже наводила перед цим приклад вам, Ізраїлю, так? Ви не чули жодного аргументу проти проведення вакцинації. Якраз, по-моєму, більш обов'язкова вакцинація, ніж, наприклад, у нас. Я тут не согласен з фразою по поводу того, що це наша українська черта, що ми подождемо і тому подобне. Я думаю, що во всьому світі теж таких скептиків много. Причина в другому, чому таких скептиків много в Україні, тому що комунікація нарушена. В нас дуже розвинута антивакцинальна кампанія. Откуда ми вдруг? Зараз, я була безпосередньо, це був десь 2007 рік. Так, коли ми почали вакцинацію проти кору, наприклад. 2007 рік, коли ми отримали від ЮНІСЕФ, я тоді вперше стала головним позаштатним інфекціоністом Департаменту охорони здоров'я і була безпосередньо на брифінгу, який проводила міжнародна команда, яка проводила перевірку, чи дійсно дитина, яка загинула в Краматорську, загинула від вакцини проти кору тоді. І я прекрасно пам'ятаю, як ці 9 чоловік стояли на сцені і розповідали, що ніякого зв'язку
В этом плане есть прекрасный пример из Северной Нигерии и борьбы с полиомиелитом. Когда в Северной Нигерии, благодаря фейкометам и тому подобное, отказались от вакцинации против полиомиелита, и эта болезнь страшная, она дошла до Индонезии в результате. Абсолютно не правильный пример в мировой истории. Абсолютно и верно. Как же тут против обязательной вакцинации, когда вот, ну, надо обязательно вакцинировать, чтобы такого не было ни с детьми, ни со взрослыми? Ну, возможно, эмоционально, ну, невозможно, и правильно, я эмоционально выступаю, потому что я пережил там после смерти родственника, мне как кажется, знаете, слушайте, ну, как так? Это болезнь, которая приводит к смерти, значит, надо ограничить, ну, как, защититься. Є можливість від неї захиститися. Ну, да, і... Є багато хвороб, як казав один відомий епідеміолог, ми вже 40 років боремося зі СНІДом. Це теж вірусна хвороба, але ліків від неї нема. Те, що люди отримують, і щеплення, я маю на увазі, профілактики, немає цієї хвороби. Давайте поговоримо про комунікацію. Якщо ви самі розумієте, що в українському суспільстві досить насторожено сприймається сама тематика вакцинування, і на те є декілька причин, як ви намагаєтесь це побороти? Що з цим в цілому робити? Андрій, ти почав казати про комунікацію. Тобі як журналісту, тобі достатньо інформації, яка надається у контексті самого процесу вакцинування в Україні? З самого початку не вистачало інформації. Ну, я, звісно, буду критикувати правительство, яке непонятно, за які гроші, скільки стоїть, наприклад, той же Covishield при закупці. Я так і не розумію до сих пор. Які фірми цим займаються? Теж не розумію до сих пор. Цієї інформації чому-то немає, чому-то це скритне. Потім медики, які рассказывают о или коронавирусе, или вакцинации и тому подобное. Во-первых, они очень сложно рассказывают, если и рассказывают. Медицинским языком, чиновничьим языком, я называю это птичьим языком, потому что для населения, для народа, для зрителей нашего, он непонятен просто-напросто. Есть, слава богу, доктор Комаровский, который простым языком рассказал, что вот про Covishield, что он нормальная вакцина, можно колоться. А до этого почему же другие медики этого не могут сделать? И почему так поздно это происходит? Почему мы ждали, когда у нас вторая, там, третья волна коронавируса придет в Украину? И не могли нормально рассказать людям, что это страшная болезнь. Да. От нее надо защищаться. Почему это функция медиков? Давайте начнем с этого. Мы профессионально понимаем, что у нас есть сертификат вакцины при квалификации Всемирного здравоохранения птичьим языком. А простым языком понятно, что она разрешена для использования. Все остальное должны делать лидеры общественных... Кожен виконує свою справу. Будь ласка, ми не медійні люди, у нас є інший фах. Роз'яснювальна робота, можливо, і так далі. Я б сказала, що дуже багато дійсно антиреклами вакцини було зроблено політичних причин, і тут навіть якщо не входити до медичних даних або технічних, яка вакцина краще чи ні, просто передивляючись новини, дивлячись, як масово медики в усій країні відмовляються від вакцинації, мені здається, це викликає настороженість. От ви сказали питання до мене, як до користувачки потенційної, приміром, вакцини. Ну, послуги, так, коли я кожного дня читаю, що там в Чернівецькій області в одній лікарні 3 людини щепилися, в іншій взагалі весь колектив відмовився, то це викликає сумніви у якості, у безпечності, тому що, в принципі, так як жодна з вакцин взагалі в світі ще не пройшла цієї третьої стадії випробувань, а стосовно цієї саме вакцини ще менше інформації, то в людей дійсно є побоювання. Це перше. І друге, до того, те, що ви згадали, що, в принципі, в Україні дуже насторожене ставлення до вакцинації взагалі. Через багато, в принципі, проблем, які з нею були з вакцинованими. Тому в цілому в Україні така нестандартна ситуація, тому що довіри до влади немає, до медицини не дуже, не усіх, не 100%. Проблеми з вакцинованими? Це перше питання. Спитайте. Це перше питання. У нас сьогодні там 800 тисяч прищеплено. В області жодних проблем ми не бачимо і сподіваємося, що їх не буде. Це факти. Давайте про факти. Ми не сприймаємо джерелами інформації Facebook, про які ви сказали, а зараз це популярна історія. Джерелом шукати. Це не як джерело інформації, а як суспільний зріз. Зрозуміло. Але хтось має використовувати офіційні джерела, і тільки після того говорити про якісь свої суб'єктивні враження чи оціночну думку вже в мережах соціальних. Якщо просто люди, які не розуміють, про що говорять, обговорюють це питання, то от ми
бачимо такий рівень санітарної освіти, перепрошую, про який я говорю, тому дійсно ми не готові як населення для сприйняття будь-якої. Але дуже дивно з вашого боку тут чути про те, що це обов'язок лідерів суспільної думки, роз'яснювати, там мотивувати якимось чином. Кожен має займатися своєю справою. Лікарі мають лікувати, люди, які мають популяризувати якісь певні теми, мають цим займатися. Хто зобов'язаний популяризувати якісь певні теми? Ну, мова, ми зараз говоримо про що? Та, ми про зараз говоримо про COVID. Принцип вакцинації. Да. Да? Взагалі чи саме про ковід? Про ковід. Якщо ми говоримо про ковід, то ми говоримо про те, що це політична складова, суспільна складова хто і медична складова. Хто з має медичної... роз'яснювати? Кожен веде свою. Кожен на своєму рівні має це пояснювати. Ну, медійну складову лікарів не навчають. Ну, медики – часть общества, вони ж, безумовно. І в житті, вони ж нормальне общество. Ми ж з вами нормальним язиком общаємося. Чого ж ми не можемо общатися? Ми можемо, ми ж не заперечуємо. Просто ви розумієте, якщо велика частина медиків, ну дійсно, по всій країні, серед знайомих, серед моїх знайомих медиків, я одну людину знаю, яка щепилася, а решта каже ні, ми відмовилися. І це співпадає, в принципі, з тим, що можна побачити в пресі, ну, коли пишуть, що відмовляються. Можна я відповім? То якось переб'ю. Очікувати від них пропагування, від тих, хто скажімо відмовляється? Скажімо так, давайте візьмемо з самого початку, з березня 2020 року, ми візьмемо статистику захворювань по ковіду. Чернівецька, Закарпатська, Івано-Франківська області. Угу. Ви подивіться цифри. По статистиці, скільки там захворілих і кількість медиків, які там перехворіли. Якщо я спілкуюся із своїми колегами-інфекціоністами, головними інфекціоністами, в нас є свій чат в соціальних мережах, то більшість із них вже перехворіли двічі. На Тернопільщині розумієте? Тричі перехворіли жінки. І тричі є вже перехворіли. Це вже, як каже Надія Іванівна Оперчук, наша вже можна... Ну, як за кордоном роблять, вже створили певну платформу саме для перехворівших, розумієте? І з точки зору того, що ви кажете, там дуже замисловато пишуться тексти в медичних доповідях, можу вам сказати, що термін, який рекомендований для повторного введення вакцини, це 8-12 тижнів. 8-12. Саме через такий проміжок часу за кордоном рекомендують робити другу вакцину. Так, але ми йдемо раніше, бо ми група ризику. Ні, навпаки, мова йде про те, що сталий імунітет можна досягнути з великою ефективністю після 8-го тижня. Ми йдемо через 4 тижні. Так, і саме ці ж джерела і відокремлюють термін, через який можна зробити щеплення. Тобто ті, хто відмовляються, наразі серед мого оточення, люди, які відмовляються зараз, вони або перехворіли вдруге і мають ще певні 6 місяців, можуть собі дозволити почекати Pfizer, Moderna, або ще якусь вакцину, яка може зайде на ринок України. В них є, в них є час. Чому? Тобто вони вважають її безпечнішою, ніж ту, що зараз? Ні, в них просто є час. В них просто є час, тому зараз вони не вакцинуються. Це по-перше. По-друге, ті ж дослідження, які проводяться за кордоном, вони дають нам змогу побачити, що людина, яка перехворіла вже на ковід хоча б один раз і щепиться однією дозою вакцини, навіть той же Covishield, індійською, до речі, ми з Олегом Миколаєвичем в числі перших були, я там навіть мількала, я вже як телезірка на екранах тут. Це, до речі, гарний публічний захід, і це, це провокує довіряти, якщо ви першим це робите. Тому можу сказати, що жодного побічного ефекту я не відчула. Жодного, навіть місцевої реакції. А є від Covishield така ситуація, як в Ізраїлі з Pfizer'ом, що в усіх побічні ефекти дуже сильні після другого щеплення. Це я про що кажу вам зараз, досвіду. Що людина, яка перехворіла і отримала дозу вакцини, вона вже має, так, вона може мати певну імунну відповідь сильнішу від людини, яка не хворіла, вона може мати там
наприклад, підвищену температуру або якусь місцеву реакцію, або ще щось там, ну, типу всі побічні реакції, які в анотації до цієї вакцини є, вони всі розписані. Тобто країна, яка і фірма, яка виготовляє, вона несе за це відповідальність, бо це кошти. Ну і тут слід додати про те, що якщо вакцина небезпечна, вона взагалі не дозволяється для використання, і просто небезпечні вакцини ми взагалі зараз не обговорюємо, і про них взагалі не говоримо, вони відсутні. Ну, я маю на увазі, якщо ми говоримо про ефективність, зараз на увазі 10 видів вакцин саме проти ковіду. Ні, я просто чула багато, вакцин. Що люди вони чекають саме Pfizer, Moderna і тому саме медики. Тому що, правильно ви говорите, тому що спочатку почали просто Pfizer, як світовий виробник, вони перші вони почали перші. Комерційний процес розкручування саме своєї власної вакцини, яка дорожча. Я ж чому і питаю, що якщо медики звичні почекати. І в них є специфічна історія, пов'язана з ефективністю, не безпечністю, а ефективністю. З ефективністю, наприклад, CoviShield дає там 60-70% ефективності на сьогоднішній день, але під час ревакцинації десь 70-80 Pfizer дає, а відповідно вважається, що вона більш ефективніша, але те, що ми говоримо, як фахівці, ну, просто для розуміння питання, так, думаю, що імунна відповідь різкіша під час застування Pfizer, і тому реакція кожної людини, яка приймає Pfizer, більш яскравіша. Слушай, я тут услышав по поводу того, що ждуть Pfizer і Moderna у нас там в Україні, а у нас в Кропивницькому є взагалі умови для хранення нестабільної вакцини Pfizer. І такі холодильники, які ні, дивіться, нам не потрібна Pfizer в мінус 80 умовах. Ні, у нас мінус 80 немає. Нам не потрібно. В мінус 80 використовується Pfizer для зберігання на національному рівні, і такі є можливості. Далі, коли ми як зараз отримуємо вакцину, нам не потрібно її отримувати, от зберігати тривалий час. Мова йде про 117 тисяч доз для всієї держави. Мова йде про те, що це буде невелика доза для області. 117 тисяч доз, вона розійдеться за мова йде про те, що... Олександрія знову. Ні, ну це на державу, так. Да. Тому, в принципі, з Pfizer'ом є певні особливості, і вирішено воно досить просто, як у всьому світі. Тобто на національному рівні є офіційний склад, який може використований бути під це. А ми використовуємо 5 діб, коли вона на етапі розмороження. От отлично. У мене по поводу вопрос, по поводу доз CoviShield, які в початку були у нас... И у меня был вопрос, и к вам в том числе, когда я увидел в статистике, там 56 доз использовано из 60. Вот куда девались эти 4? Ну, даже не тот вопрос, что куда девались эти 4 дозы, которые я не увидел в статистике. Сколько мы потеряли доз в начале? Мы на сегодняшний день с 800 витратили зайвих технологічних втрат и 8 доз. Что такое технологічні втрати? Це питання, коли медичний працівник може розлити, розбити, не добрати, не довикористати. Ну, тобто, флакон на 10 осіб. В кожна доза є 0,5. Перша позиція може бути під час набору, після використання, якщо зайва лишається частина, ну, просто не вистачило флакону на певну чисельність. Це технічні помилки самої бригади вакцинаторів, які, наприклад, набрали 9 шприців з одної флакони. Така ситуація була в перший день, ну, оскільки вони перший раз бачать фасовку цього флакону, хоча їх навчали цьому питанню. Друга ситуація – це просто після відкриття флакону вакцина може зберігатися в звичайних умовах 6 годин. Відповідно, в умовах специфічних, кімнатної тобто в кімнатній температурі, 6 годин в звичайних умовах. На Pfizer сонячний промінь звичайно діє. А на ту вакцину, тому прекрасно, що я зараз узнаю, не 25 февраля, коли це на Лорска. Тому, ні, ну так питання коли це... Коли задаєте, тоді є ціла служба, яка треба чекати. Служба лабораторного центру, як санітарна служба, контролює всі етапи холодового ланцюга, це їх професійний обов'язок, вони на кожному етапі залишають акти про факти. Слушайте, у вас є три служби? Пане Олександре, правда те, що пишуть, ну, Фейсбук, звичайно, це не точний... Не точне джерело інформації, але я читала серед лікарів, ну, кажуть, що через те, що недостатньо бажаючих, пропадають кожного дня дози, ну, залишки. Ну, те, що ми сказали, що була така ситуація, коли з'явилися... Це не технічне? Ні, це технічні втрати, пояснюю, які. Ну, всього з 800, тобто з 80 флаконів, всього 8 доз втрачено. Є можливість, ну, скажімо, глядачам, які зараз нас дивляться, вишукуватися
умовну чергу, щоб якщо ми у вас це там зробили залишили... на наступний день, і таким чином залучили лідерів громадських думок для того, щоб не втрачати ці моменти. Тож, дійсно виникла така ситуація, що 60 людей було записано, вони дали згоду, але під час, наприклад, особистого лікаря в трьох виявилася температура, і треба було протягом 6 годин терміново шукати якихось інших бажаючих людей. Але ми обмежені умовами наказу МОЗа про етапність. Ну це проблема насправді. Ну так визначили, що поки що ми вакцинуємо тільки медичних працівників госпітальних баз, там самих працівників бригад вакцинації. Ну тобто чіткі групи ризику. У мене одразу вопрос. А у нас лідери і вообще Райкович, Назаренко і Шульга, вони провакциновані вже? Ну це особиста історія для кожної людини. Мені про це нічого не відомо. А як навіть якщо навіть було відомо, я про це не сказав без їх згоди. Я без їх згоди б теж не розголошив, бо це медична тема. Я опять же почему? Это ж мнение в Фейсбуке, да? Вот это, когда, извините, срач в Фейсбуке идет, что типа, а пускай они сами на себе сначала проверят эту вакцину. Мы на собі це використали. Почему Зеленский может об этом говорить, а Райкович не может? Ні, вони можуть, ви в мене питаєте. Ми не можемо про це говорити. Тому ми просто скажемо про те, що в нас тепер з першого дня дійсно є список бажаючих, які можуть бути резервно залучені. Але це мають бути. Наразі це йдеться про журналістів, лідерів думок. Да, лідерів громадських. Я бачила особисто лише пана Юхима Мармера, який щепився як саме публічна медійна особа. Наприклад. Чи серед моїх друзів в Фейсбуці іншої медійної особи, крім вас та пана Мармера, я не бачила. Ну, не скрити, я вакцинувався. Да. Так, це теж варіант. Шановні колеги, ми працюємо з вакциною з 25 лютого. Вихідні дні ми не працювали. Фактично, ми працюємо. Я думаю, що можливо, у нас буде те, можливо, ми зможемо робити так, як робить Америка. Да? Залишились 3 дози, вийшли в супермаркет. Це було супер. Я коли побачив це. Хто хоче. Це реально організувати у нас. Ну реально, це зараз організовано. Дивіться, ще моменти. А як контролювати, якщо вони не прийдуть за другою дозою? Саме технології. Ми ж всіх фіксуємо людей. Офіційна згода, офіційна передача інформації сімейному лікарю, національна платформа. І що буде, якщо людина, яка отримала перше щеплення, не прийшла на друге? Ну, по-перше, стосовно фізичного. В тюрму. По-перше, фізичний стан людини, чи, ну, чи може бути якась шкода від цього? Чи спрацює якийсь умовний захист? Чи це просто буде переведена вакцина? Цим сказала вам, що можна зробити щеплення і через 8-12 тижнів. Тобто просто відтермінується час, а якщо взагалі не зробить второй раз, то що? Ну, ми не можемо гарантувати ефективність сталого імунітету. Тобто напруженість імунітету. Да. Я, наприклад, я вакцинувався, соответственно, у мене антитіла появляться. Тобто, але у вас зараз вони появляються в нас з вами в 70% випадків. Тобто, інша доза вакцинації вам гарантує наявність імунітету. Да, тепер я вот ваш вопрос соединяю со своим. Я не знал на момент вакцинирования, есть у меня антитела или нет. Возможно, я бессимптомно переболел. Возможно, нет. И тут вопрос от, так сказать, наших телезрителей. Знаете, как, что это когда? Вопрос задает такой-то, такой-то. Если у меня есть антитела, это ваш вопрос, да? Прошло 2 месяца, допустим, от болезни, надо ли мне вакцинироваться? Ну, ми говоримо про гостру респіраторну вірусну інфекцію. Тобто, мова йде як грип. Мова йде про це, що штам. Мені просто треба, да, нет, все, в принципі. Да. Можна. Нужно. Тут вопрос, нужно ли? Ну, бажано вакцинуватися через 4-6 місяців після хвороби. Але можна вакцинуватися вже після 2 місяці. Це не страшно? Тобто антитіла на антитіла? Це називається перехресний імунітет. Антитіл на сьогодні не звучить. Має значення термін. Так, а скажіть, будь ласка, якщо... Добре, давайте вам ще запитання. Давайте ви озвучите, можливо... В достатньої кількості людей є вже імунітет, і хтось про це знає, хтось про це не знає. Якщо самі медики не хочуть вакцинуватися зараз, відмовляються, тому що вони перехворіли, чи недоцільно було б для звичайних людей з групи ризику перевіряти імунний статус перед тим, як їх... Ну, немає сенсу це робити. Немає. Для медичних працівників, які працюють в госпітальних вазах, вони не просто знають свій рівень імунітету, вони його бачать раз на 20 днів і мають динаміку наростанню титрів антител. Всі інші не мають доступу до цієї інформації, немає в цьому потреби ніякому. Кожного разу, коли людина стикається з зайвим антигеном будь-яким біологічним, він просто зміцнює свій імунітет.
Все. Ну, а я чи є докази, сказати, що природній імунітет слабший від в даному випадку ми не говоримо... Зазвичай штучний слабкіший. Різниці зовсім ніякої немає, зазвичай. Але мова йде про те, що ми не можемо тут гарантувати сталий імунітет. Це не та захворювання, це не натуральна віспа, який один раз на все життя можна прищепитися і все. Тут ситуація, що... Ну, тут даних щодо штучного немає, скільки він буде тривати. Ні, ну, ми говоримо про те, що людини вже двічі-тричі перехворіли. Тобто ми говоримо про те, що... Ну, хворіють і щеплені. Причому два рази. В світі немає випадків повторного захворювання, наприклад, на натуральну жодна віспу. Вакцина. Давайте почнемо з того, що жодна вакцина не дає 100% гарантії. Ну, я знаю, що в Ізраїлі є захворілі посадок. Хто працює зараз, ну, я буду казати про своє відділення, ті, хто працює в нашому відділенні, питання стоїть так. Краще я вакцинуюся, нехай краще в мене буде гіперімунна реакція з температурою 39, аніж я потім буду лежати другий раз захворію і буду лежати з тим апаратом. Цього нам починати треба розмову про те, що в нас на терезах питання або захворіти із імунітет 100... двома способами, я вже казала. І 100 людей, крім того, що казав Андрій Олександрович, ми, на жаль, втрачаємо 3 людини зі 100. Ми ще маємо у буквальному сенсі запитання від наших телеглядачів. Річ у тім, що ми напередодні цього ефіру запитали у користувачів соцмереж, які підписані на сторінку телеканалу «Вітер», які в них є запитання стосовно того, як відбувається вакцинування, чи є якісь нюанси і умови, за яких не можна робити щеплення і так далі. Тому час, який залишився, я б хотіла присвятити саме цим, оцьому обговоренню. Питання перше. Чи можна робити щеплення людям, які мали онкологічні захворювання? Ну, це не коректно. Онкологічні взагалі? 4 роки тому. 4 роки некоректно сформульоване питання, тому що людина не може сказати, що 4 роки мало. 5-річний є етап. Після 5 років можна сказати, що людина мала колись онкологію. До 5, ну, тобто людина одужала, тільки після 5 років після цього питання говорить, що людина мала колись онкологію. 5-річний етап має бути перетепнем, тобто сказати, що колись це було. Тому в даному випадку, ну, в принципі, ми вважаємо, що людина ще має онкологію, на жаль. Перепрошую. То можна робити щеплення? Онкологічні захворювання – це окремий висновок лікаря. Тут доцільно було б зробити напруженість імунітету і інші якісь клінічні обстеження, для того, щоб... Взагалом це протипоказання для вакцинації будь-якої. Mm-hmm. Але це не пов'язано з вакцинацією, це пов'язано зрозуміло, з здоров'ям. Так, це якраз у той випадок, коли треба переговорити з лікуючим лікарями, вирішити питання за, проти. Почули, спасибі. З якого віку можна робити вакцинацію? Зокрема, чи можна вакцинувати дітей? І сюди ж додам, якщо до літніх людей, тобто з якого до якого віку можна робити вакцинацію? Ну, будь-якому, але просто ми для себе визначили, що зараз ми говоримо про дітей з 16 років, але взагалі в Україні ми не розглядаємо питання вакцинації дітей. Угу. Чи треба вакцинуватися, якщо хворів на ковід? Через який час після ковіду можна вакцинуватися? Ми вже це проговорили. Як довго діє імунітет після щеплення? Ну, до півроку. До півроку. Я думала, що довше. Але, ну, це гостра респіраторна вірусна інфекція, яка кожного сезону буде на воді. Ми на грип вакцинуємося щороку. І, тобто, і щеплення імунітет на ковід треба буде місяців, робити... Безумовно, поновлювати. Так, з тою кількістю вакцин, що є, це просто, ну, не буде ніякого колективного імунітету. З якою кількістю вакцин? Ну, я маю на увазі, що наразі в Україну завезено, ну, якщо подивитися статистично, як там сказали, там Pfizer планується на 117. Кількість. Ну, це тільки перший етап. Перший етап. Загалом в Україну планується взагалі за рахунок глобальної ініціативи COVAX мінімум 20%, це безкоштовний. Я бачила, що 20 світ. Мільйонів, але якщо це кожні півроку треба буде повторювати, то, ну, наскільки це вистачить? Це залежить від того, наскільки швидко буде створений колективний імунітет. Тоді вірус просто займе іншу нішу. Чому ми спішимо? Нам треба, щоб ті люди, які вже перехворіли, не пройшло 6 місяців і була вакцинована та кількість людей, які не перехворіли, або в яких не сформувався, імунітет. І тоді, щоб була певна кількість, відсоток певний людей для створення колективного імунітету. Тому ми... Слушай, вчора буквально на Україних представитель по поводу британського штама коронавіруса висказався, що нас чекає ще третя волна, і вона страшніше. Ну, вона вже ж є. Вона вже є. Вона вже є. Вона вже розпочалась.
Що ж ми виступаємо проти вакцинації? Не знаю, тут ми начебто всі. Я насправді вважаю, що примусова вакцинація не має бути, тому що в нас, звичайно, поки що не та кількість вакцин, щоб взагалі казати про примус. Це напоминає примусову, от як заходиш в маршрутку, мені хотілося примусово маску натягнути на носа людям, які їздять, не знають, що вони больні і тому подобне розпространення коронавірусу. Ну, маска – це все-таки інша справа. Коли буде можливість не лише у медиків і не лише у лідерів громадської думки вакцинуватися? Тобто, коли це буде доступним і поширеним? Тому що, ну, я думаю, що відомий момент стосовно електронної черги на вакцинування – досить популярна річ, власне. І ось історія з життя. Мій знайомий зареєструвався в таку електронну чергу і вирахував з допомогою калькулятора, який враховує усі фактори, терміни, кількість людей, які вакцинуються на день. І, власне, на отримання першої дози вакцини він може очікувати між початком вересня 2043 року і завершенням жовтня. У мене запитання, це офіційна історія чи ні? Ні, безумовно, це ж незрозуміло, які вихідні дані. Да. Ми говоримо про те, що, ну, дивіться, 25 числа у нас була одна бригада, яка працювала, скільки вони були підготовлені саме по AstraZeneca CoviShield. Ну, тобто, Oxford CoviShield по ліцензії індійської. Відповідно, 5 березня у нас вже працювало в області 6 бригад. 10 березня з вчорашнього дня почали працювати 10 бригад. Це ми говоримо тільки про мобільні бригади, які охоплюють невелику чисельність, визначено у першому етапі людей. Це тобто, скільки чоловік в день вакцинірований? Вони, ну, в середньому близько 60, ну так, загалом, якщо взяти. Зараз вони мають вийти на етап близько 100 людей протягом дня. Мобільні бригади, ми ще раз повторюємо про це, вони працюють тільки в госпітальних базах. 8 наших закладів охорони здоров'я, які зараз є. Потім вони зайдуть в другий етап, і вони вже почали це робити, оскільки, в принципі, етапи будуть змінюватися досить швидко. Загалом, кампанія має завершитися в цьому році. Потім Потім, як тільки завершиться перший етап, ми відкриємо постійні тимчасові пункти щеплення. Тобто в кожному лікувальному закладі. Постійні тимчасові пункти якось звучить. Ну, постійні і тимчасові. Ага. Постійні будуть на базі лікувальних закладів всіх. Тимчасові будуть там, де є відповідна чисельність людей, яка може вакцинуватися. Це плюс до постійних тимчасові. Відповідно, ця каскадним способом ми зараз навчаємо ці бригади, тобто це постійна геометрична прогресія, чисельність буде зростати. Зрозуміло, що темпи нас не задовольняють перші тиждень. Ми тиждень працюємо. У нас були з 10 робочих днів, які ми працювали, 4 вихідних, де ми не працювали по зрозумілим причинам. Почали самі бригади, і людей, в принципі, ну не знаю, я не бачу сенсу навіть медичних працівників збирати в лікувальний заклад заради вакцинації. Тому дійсно певний це складний був момент. Зараз виходимо на звичайні ритми вакцинації. Так, ми маємо з першої для першого етапу ми маємо тільки 6 тисяч людей, тому що у нас 12 тисяч вакцин. Але знову ж таки, ми сьогодні вже бачимо реєстрацію і до кінця місяця маємо отримати Pfizer в невеличкій дозі першого етапу для країни. Ми вже бачимо реєстрацію Sinovac, і воно з'явиться вже мільйонними дозами. Тобто ми поступово збільшуємо. Були б тільки бажаючі, оскільки нам ще потрібно працювати над логістикою питання доставки, організації процесу, оскільки дійсно ми бачимо складнощі з цим питанням, ну, з тих самих причин, що ви говорите. В когось є відмова, хтось не прийшов, тимчасові протипокази, ми не збираємо людей там масово, це 10 осіб на годину приходять, ну, щоб зручніше було краще, спокійніше. Я просто знаю, що не в кожному місті взагалі є можливість отримати щеплення наразі комусь, окрім медиків. Ну, тобто, ситуація у Кропивницькому, коли є можливість зробити щеплення тим самим бажаючим лідерам громадської думки. Це, я не знаю, наскільки унікальне, але точно знаю, що така система практикується не усюди. Ну, мова йде про те, що тільки з вчорашнього дня з'явилися бригади, які працюють в районах. Я ще раз про це повторюся. Вони сьогодні перший день вакцинують. Фактично, тільки сьогодні з'явилися в 10 районах, місцях одночасно проводити вакцинацію.
то треба це зважати. Завтра ті ж бригади розподілені не тільки за своїми районами, а й за сусідні. Ну, тобто 10 бригад здатні забезпечити вакцинацію першого етапу 21-му минулому району, ну, по-старому, як це було, в нашій області. Почула. Дякую вам дуже за дискусію сьогодні, за важливу розмову. Дякую глядачам за увагу. Бажаю вам здоров'я, бережіть себе. Побачимось рівно за тиждень. Це було ток-шоу «Просто-непросто». Я Дарина Романська.